Стефанія Семенюк показує місце, де знайшли останки її сина. Це стихійне сміттєзвалище біля села Гнилички. Вони всі троє взяли, завезли на сміття і закопали його, бачите, на тім горбку його знайшли. Моя невістка побачила костомашку, і вона так витягнула, каже, то костомашка людини. А потім знайшла таст, і все, і вже тоді трактор не рів, і вже почали городниками все розкопувати. І викопали вже там лежав череп, викопали, там один хлопчик викопав. Мій син збирав жді косточки. Колеги його зарили в смітнику. Першою кістки хлопця знайшла Оксана Семенюк, дружина його старшого брата. Вона показує фото загиблого Юрія і пригадує, коли востаннє бачила його живим. Він прийшов, наївся, побавився з малою, бо в мене ж була дитина на той момент. І каже, я йду, бо я не маю часу, маю гроші підзаробити. Я кажу, куди ти йдеш, зима, на дворі, які гроші в такий період заробити? Він каже, та, маю на діло з хлопцями. Я кажу, з якими хлопцями? Він так рукою махнув і пішов. І так він більше до мене не вернувся. За словами жінки, один із тих, хто закопав тіло Юрія, її кум. Він зараз за кордоном. Каже, розповів їй телефоном, як помер Юрій та що зробили з його тілом. І розповів мені все, сказав, що це правда. Що я їх завіз туди, лишив їх там. Потім, каже, за деякий час я вертався їх туди забрати. Бачу, що Зайнулін йде дорогою і плаче. Сергій, і каже, що сталося. Він каже, Юра погиб, що током забило його. Каже, ми сіли в машину, він каже, йшов розказувати, та ніби додому людям, що розказувати. Він каже, ні, сідай в машину, їдемо, подивимося. І вони сіли, ще його брат сів, був разом з ним, рідний брат Віталік. І вони всі поїхали, каже, приїхали на місце, подивилися, що він непритомний. Каже, я почав йому робити штучне дихання. І каже, він ще видихнув, каже, і побачив, що він не живий, взяли його машину і вивезли сюди, каже, і закопали. Я кажу, навіщо ви його закопали? Ми просто були в шоці. Брат загиблого хлопця Володимир каже, як тільки брат зник, звернувся в поліцію. У 2004 році, 18 березня, заяву я написав. Як виявилося потім, одна людина, десь років було, не знаю, коли він на пенсії пішов, Андрій, участковий, признався, що вони пошуку ніякого не робили. Ось це електрощитова, де, ймовірно, загинув Юрій, розповідає Володимир Семенюк. Від цієї електрощитової до місця, де знайшли хлопця, приблизно 2 кілометри. Володимир каже, не впевнений, що брат помер від удару струмом. По версії, як вони говорили, що тут все сталося, що його тут струмом забило. А тут сходи круті, всяке могло бути. Я думаю, і міг послужнутися, міг впасти. Для чого тоді було ховати, для чого було спалювати то все? Не знаю, нехай слідство розбирається. Чоловік, який розказав, що вони з друзями закопали тіло хлопця на сміттєзвалищі, живе в селі Верхні Луб'янки, розповіла мати загиблого Стефанія Семенюк. Жінка каже, на дзвінки він не відповідає, тому приїхала поговорити з ним на підприємство, де він працює і живе. Один із працівників сказав, що чоловік звільнився тиждень тому. Вони бояться, бо він є на місці, він аж трясеться. Нагадаю, 15-річний Юрій Семенюк із села Сухівці під Волочиської громади зник в березні 2004 року. 2 серпня цього року сім'я почала шукати його останки на стихійному сміттєзвалищі за селом Гнилички. Копати допомагали односельці. Ці кадри вчора відзняв учасник пошуків Андрій Савчук. Тіло на мусорку і загрібли його. Поліцейські розслідують цю справу за статтею «Умисне вбивство», розповів начальник підволочиського відділення поліції Микола Смакула. Зараз триває судове розслідування, проводимо всі експертизи, судово-медичну експертизу, тоді будемо визначатись подальшою кваліфікацією і саме процесуальними діями. Є у нас покази очевидців, зокрема учасників тої події у 2004 році. Соломія Струз, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.